громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Навірно, найбільше довіряю телебаченню та інтернету. Газета таке. Щось написали, щось не написали, щось десь. Ну, більше телебачення. Я найбільше довіряю телебаченню. Тому що, ну як, включаємо телевізор і новості, обов'язково дивимося новості. А газети трохи менше газет. Їдемо, звісно, купляємо газети, дивимося. Про пенсіонерів газети обычно читаємо інформацію. А так більше телевізія. Я особисто довіряю більше, мабуть, більше довіряю газетам, це провірене джерело інформації, телебаченню. Інтернету не довіряю. Дуже потрібно, скажімо так, фільтрувати ту інформацію, яка там подається в інтернеті. Я аналізую не одне джерело інформації, тобто я отримую інформацію з різних джерел, а потім її аналізую. Тобто повністю на всі 100% довіряти якомусь одному джерелу, ну, я вважаю, що це не буде правильним. Перевага, ну, мабуть, інтернет і газети, друковані видання, не телебачення. Тому що по телебаченню дуже багато є суперечливої інформації з різних каналів. Вона часто дуже суперечить одна одній. Я вже нікому не вірю. Я навіть сама собі вже не вірю. Я довіряю, у мене вже склався свій кругозір, і деяким каналам телевізійним довіряю, деяким ні, так як і газетам. Я думаю, що кожна людина вже має свою думку. Канали і газети власниками є різні люди, і тому кожен може вибрати по своїм уподобанням, кому вірити, кому ні. Я більше довіряю інтернету. Там різні думки і не так заангажовано все. Телебачення. В принципі, те, що пише, повинно бути якось трошки воно правдиво описувати. Буває, звісно, зрозуміло, що помилки бувають, але без помилок працювати неможливо. Тому обов'язково десь буває невірна інформація, але це все-таки знову спростовується, обрадовується. Інтернету чусь не дуже, не знаю, я його не полюбляю. Більш довіряю загально українському телебаченню. Там мені більш висвітлюється воно, особливо новини по 1+1. Це я дивлюся кожен вечір, там все чітко, хорошо розповідають всю інформацію по Україні. Довіряю, звісно, місцевим. Ну, вище ні. Я більше довіряю загальноукраїнським. Там більше інформації, тому і більше інформації для роздуму, і, відповідно, більше довіряю загальноукраїнським. Ну, я більше місцевим довіряю. Просто місцеві висвітлюють наші проблеми, місцеві на нашому рівні. То, що більше, допустимо, відноситься до нашої роботи і наших проблем.